Вот раньше в Советском Союзе колбаса стоила 2,20. Запитання. Як перекласти ось це англійською мовою? Насправді в англійській існує дві конструкції, не часи, а конструкції для говоріння про типові сценарії або типові звички в минулому. Used to та would. В чому різниця? Напишіть в коментарях переклад ось цього речення обома, або тією, яка вам подобається більше. The sausage would cost in Soviet Union 2.20. The sausage used to cost 2.20 in the Soviet Union. В чому різниця? Ми вживаємо used to, якщо прощаємося минулим, якщо констатуємо перервану традицію або минулу звичку, часто повторювану звичку, і констатуємо її відсутність. I used to play football. Зараз я його уже не граю. I used to play the guitar. Now I do not play. До речі, я не говорю I do not play, бо це вкладається у значення конструкції used to. Та, я просто вживаю I used to. Окей, друге. Would вживається тоді, коли говоримо про минулі звички ностальгічно. Про минулі звички як типові сценарії, запам'ятайте. Коли описуємо типові розігрування певних ситуацій в минулому. І занурюємось у минуле. Не прощаємо з ним, а навпаки згадуємо його, занурюємось у спогади. I would play football. We would spend a lot of time with my team. We would go to the outside, to the playground, and we would play football there. Would. Усе це минулий час, який не має ніякого стосунку до майбутнього. Запам'ятайте. Отож, вибір конструкції в цьому випадку залежить від вашої перспективи. Закріплюємо результат. Перекладіть, наприклад, ось таке. Раніше я говорив російською мовою. Яку конструкцію ви оберете? Раніше я слухав інфосамку. Окей, обирайте. Раніше я давав взятки. У всіх цих випадках, вочевидь, логічно вибрати конструкцію used to. Хоча не все так однозначно. Для деяких це, можливо, частина теперішнього досвіду або от приємного спогаду. Буває. Більш логічно would використовувати у таких ситуаціях, коли ви говорите про приємні спогади чи не дуже приємні, просто спогади минулого, дитинства, студентських років, життя до війни, чи будь-чого, куди ви занурюєтеся в своїй розповіді про це минуле. Отож, used to і would дуже часто зустрічаються в одній і ті ж самі розповіді. Used to – на початку, аби констатувати, що це було в минулому, зараз цього немає. А would – для розкриття подальшої розповіді про це минуле, занурюючись у цю розповідь. I used to play football. Those were great times. I would spend all of my day with my team members. We would travel a lot. We would have a lot of fun and we would actually take part in the National Cup. Тобто, я розпорошуюся на ось ці деталі у другій частині розповіді для того, щоб занурити вас в атмосферу того минулого. А used to використовується, аби показати, що цього вже немає. Сподіваюсь, ця різниця очевидна. Ви не будете плутати ці дві конструкції. Вони обидві використовуються для розповідей і для говоріння про звичні повторювані дії у минулому. У якому минулому? У минулому проміжку минулого часу. Якого саме часу? Жодна з цих конструкцій не є ніякою часовою формою. Це просто повторювана конструкція. Мене звати Євгеній, підписуйтесь на Ковікон і залишайтеся з нами ширити мій контент. А також чекаю вас на заняття англійською зі мною. See ya!